Христос Воскрес! Дорогі наші телеглядачі нашого каналу, християни, люди доброї волі, сьогодні важливий день для Швейцарської гвардії у Ватикані, де вони сьогодні складуть свою присягу. Це особливий досвід, який включає зустріч часу, пов'язаному з унікальністю вічного міста. Вчора також відбулася особиста зустріч з папою Франциском. Папа прийняв їх, цей особовий склад папської гвардії. В цьому часі, де також ми з вами переживаємо пасхальний період, переживали Пасху, Октаву, а зараз цих 50 днів, де очікуємо на зіслання Святого Духа, це також важливий час. І ці всі різні події, які нам Церква дає, це все також для нас, для глибшого пережиття цієї історії спасіння, історії, в якої є присутній також Бог, передусім присутній. Ми знаємо, що зараз також і наша батьківщина переживає нелегкий час, тому пам'ятаємо слова папи Франциска, який сказав у неділю, що хочу заохотити вас вірити, довірити Діві Марії ситуацію в Україні, де не припиняються протистояння, ситуація залишається важкою. Молюся разом з вами за загиблих цими днями, просячи в Господа Бога, щоб влив у серця всіх почуття примирення та братерства. Ось ці слова, які почули паломники в Римі, почула вся Україна, щоб відновити братерство, відновити примирення. Те, що також ми зараз переживаємо в церкві, пережили, це також канонізація святих Івана 23 та Івана Павла II. Їхня присутність, їхнє служіння церкві великим було даром. Пам'ятаємо, тому що загрожувало світові і ядерна війна, і ця трагедія комунізму, ми також знаємо. І зараз те, що відбувається, ми бачимо, що також, може, загрожує також Третя світова війна. Тому ми також маємо обов'язок молитися за них, до них, про ситуацію в світі, також ситуацію в Україні. Швейцарська гвардія – це одна з найстарших існуючих військ. Гвардія є і хоч символічним, якби збройними силами Ватиканської держави. Вона вважається підрозділом збройних сил Швейцарії.
термін служби у швейцарській гвардії 2 роки з можливістю дальшого продовження. І служити в гвардії можуть тільки громадяни Швейцарії, католицького віросповідання, тільки католики. І католики від віком від 19 до 34 років. Також, які мають відповідний зріст, мусять мати не менше 176 сантиметрів. Там служать 4 офіцери, 23 підофіцери, один також капелан, священик, 70 солдатів, барабанщики. Тому будемо свідками з вами цієї присяги, так важливої для них особисто, для їхніх друзів, які також є присутні, для їхніх батьків. Сьогодні є добра погода, сонячно. Пам'ятаємо також, що не раз і ці зустрічі відбувалися в авлі Павла VI, тому що був дощ. Сьогодні маємо цю нагоду бути в палаці. Так, ми знаходимося зараз разом з гвардією на дворі святого Дамазо, де урочисто розпочалася обряд присяги. Signor Giovanni Angelo Becciu, sostituto della segreteria di Stato, al quale è stato annunciato che la cerimonia può avere inizio. Завжди це 6 травня новобранці завжди саме в цей день складають присягу. Командир виражає готовність, що вже розпочалася церемонія відкриття. Eccellentissimo sostituto della segreteria di Stato, Monsignor Becciu, eminenze, eccellenze, illustrissimi rappresentanti del governo del cantone di Schwyz, eccellenze, ambasciatore Fuchs, eccellentissimo signor Valzer, preosvященство,
всі присутні єпископи, амбасадори при Ватикані, дорогі родичі, друзі, батьки, ви, гвардійці, хочете служити папі вірно, віддано і чесно. І якщо буде така необхідність віддати життя за папу, тому виражаємо свою цілковиту відданість папі. Così leggiamo nell'esortazione apostolica Evangelii Gaudium. Зараз ми чули уривок з Евангеліум Гауді, яку написав Папа Франциск, що життя – це більш є пліднішим, коли людина служить іншим, коли віддає життя за інших. Avete già sentito parlare di questo messaggio sul sacrificio? І далі слова з цього послання, з цього, цієї енцикліки Папи. Ви чули про жертовне служіння в медіях, в пресі, в інтернеті? Lorsqu'on l'a décidé, si continue ou non, le service après la période obligatoire. Зараз також це саме будемо чути в різних мовах, також зараз французький, німецький. Que le dévouement et l'engagement ne sont pas seulement une question d'attitude professionnelle, mais aussi d'amour pour le devoir, pour son père et pour l'Église, et surtout pour le prochain. Zwei Grundsätze vermögen das allgemeine Postulat der Hingabe zu konkretisieren. Erster Grundsatz: Wo ich bin, will ich sein. Papst Franziskus brandmarkt nicht ohne Grund das Geschwätz. Wieso quatschen wir immer über den einen oder anderen und wieso beklagen wir uns? Wollen wir etwa nicht hier sein? Uns unserer Mission widmen? Wie schnell wird bei diesen Fragestellungen klar, dass es ein Privileg ist, sich für den Papst, die Kirche und die Garde einzusetzen. Wir wollen hier sein, egal ob das hier und jetzt uns genehm ist oder nicht. Gardisten, ich gratuliere euch zu eurem Bekenntnis und erinnere euch, dass der Schwur über die Zeit des aktiven Dienstes Bestand hat. Unsere Patrone, der heilige Martin und heilige Sebastian, sollen euch stets mit ihrem Vorbild zur Seite stehen. Möge euer Leben durch eure heutige Hingabe bereichert sein. Viva il Papa Francesco, viva la Guardia, acriter et fideliter. Cappellano, lei ha la parola. Зараз також слово скаже капелан, священник, який піклується про духовне життя. Monsignor Markus Heinz, facente funzione di cappellano della Guardia, da lettura della formula del giuramento in tre delle quattro lingue nazionali e propone alcune riflessioni spirituali per il servizio. Допомога для гвардійців, щоб краще вони служили. І також почуємо в французькій мові, німецькій і італійській мові. Monsignor Markus Heinz, der die Aufgaben des Gardekaplans wahrnimmt
verliest in drei der vier Landessprachen der Schweiz die Eidesformel und gibt einige geistliche Anregungen mit für den Dienst. Дорога гвардія, ваше служіння відважне і вірне. Ви віддані цьому цілковито кожного дня. Це служіння, щоправда, не є героїчне, але потребує також є жертовне. Це прекрасно, коли хтось може віддавати своє життя. Ви знаєте тягар цього служіння. Переживайте це служіння як своє покликання. Ви присягаєтеся служити вірно, віддано і чесно папі Франциску. Служити цілковито, зі всією міцю. Також, коли буде вакант у столиці апостольській, ви зобов'язані піклуватися про мир. Нехай ваші покровителі вам допомагають і сам Бог. Те, що сказав капелан, на кінець, це є дуже важливо, щоб коли складатимуть присягу, вони це робитимуть, тримаючи долонь на прапорі з гербом папи, присягатимуть, що служитимуть вірно, віддано і чесно. Але ці останні слова, які сказав капелан, нехай допомагає вам Бог і ваші покровителі. Ми є свідками урочистості присяги, яка невдовзі доконається через молодих юнаків у Ватикані, де є присутні кардинали, представники Римської курії, гості. Шосте травня – це є день, коли складають присягу, тому що ця дата пов'язана з героїчним свідченням вірності та відданості, яку виявили гвардійці у 1527 році під час облоги Риму німецьким імператором Карлом V. І того дня 147 солдатів, швейцарських солдатів, героїчно віддали своє життя, захищаючи папу Клемента VII. Цей гімн пам'ятаємо з Urbi et Orbi, цей гімн Ватикану. Коли часто папа з'являється на балконі, то швейцарська гвардія власне виконує цей гімн. Тому це також належить до служіння гвардії, грати, співати, творити папський оркестр. Також в цьому є служіння цієї гвардії.
автором папського гімну є автор Гунот, який написав цю мелодію, композитор 19 століття. Вчора також відбулася зустріч з папою, де папа сказав, що якби звертає увагу не форма, яку вони носять, щоб не це було головне, але головною є особа. Тому що за кожним цією формою є дана особа. І це папа підкреслив, що це є важливіше – особа. Також папа вчора сказав, що ваша посвята є підтвердженням того, що їхня сміливість та вірність перенесли плоди. Як каже Євангелія, зерно вкинене у землю та померле проросло. Згадуючи, власне, цей подвиг своїх попередників, які в 16 столітті віддали своє життя, захищаючи папу. Зараз вже буде цей самий обряд, де гвардійці будуть тримати руку на прапорі з гербом папи і будуть складати присягу. Завжди слово, яке ми говоримо, слова, які ми говоримо, це також виражають особистість. Тому дати слово означає дати себе, а порушити слово – це знищити себе. І тому так важливо дивитися на цю присягу, тому що дійсно мало є таких подій, де можна досвідчити вірності, відданості, благородства.
Hitler und Freund verhalten, so wollen wir Gott und unsere heilige Patrone helfen. Ми чули, власне, цю присягу, що служити вірно, віддано і чесно. І на кінець є це прохання, що, власне, хай допоможе Бог і мої покровителі. Бачимо цих три пальці, які також, власне, це виражають. Вірність, відданість і чесність. Це служіння як оборона, охорона папи може не завжди, це є ризик життя. Але знаємо, що такі події були, наприклад, в 1981 року, 13 травня, коли полковник Алойзе Стерман захищав папу, коли, пам'ятаємо, Аліакча стріляв, і він також був поранений, полковник, несмертельно, так, знаємо також, і папа був поранений. Тому є такі події, так як в 16 столітті, коли гвардійці захищали папу Климента VII, так пам'ятаємо цю подію з Іваном Павлом II в 81-му році. Ми також чули, як капелан говорив, що вони є відповідальні також, коли є вакантне місце на столиці Петра, вони є зобов'язані, щоб мирно проходив конклав. Вчора також відбулася зустріч папи Франциска з ними, де папа говорив, що хоча контекст змінився, служіння, але серце людини, її здатність бути вірною та сміливою є то саме. Ваше служіння, отже, є справжнім свідченням, тому що є конкретним вираженням бажання посвятитися важливому і зобов'язуючому завданню. Ми є свідками дуже важливої присяги, тому що ми чуємо слова, як такі слова, як вірність, такі слова, як відданість, чесність. І що це все за допомогою Бога, за допомогою святих. І в цьому не потрібно якби сумніватися, що є вірність. І, напевно, це служіння також допомагатиме цим гвардійцям потім в їхньому житті особистому, родинному. Також це велика-велика допомога. Хто з вас, може, сьогодні молився утренню, то там були такі слова псалму одного, який говорив цей псалом на початок. Такі слова, що хто на гору Господню зійде, і хто буде стояти на його святому місці, той, чиї безвинні руки чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво. Тут маємо щось
інше, щось прекрасне, цю присягу не криву, да, цю присягу молодих гвардійців, які хочуть служити папі цілковито, віддано, навіть якщо така буде потреба, віддати життя за папу Франциска. Також папа вчора говорив цим юнакам, гвардійцям, що через служіння ви покликані давати спокійне та радісне християнське свідчення тим, які прибувають до Ватикану, щоб відвідати базиліку Святого Петра та зустрітися з папою. Також ми знаємо, що бачимо цю форму, яка є відома в цьому світі, в цілому світі. Також вона привертає увагу відвідувачів Ватикану. Багато людей, паломників, роблять фотографії з цими гвардійцями. Також ці кольори – це символ відданості, безпеки, ототожнення з особливим служінням та минулим, власне, 16 століттю, де вони жертвенно захищали папу. Але також папа говорив, що є щось більше, що це є особа. За цим стоїть особа, яка має родину, кожен з них має родину, кожен має свою батьківщину, свої плани на життя. І тому вони почули від папи, що все-таки не уніформа, але вічливість, дух гостинності, наставлення любові до всіх. Ось те, що очікує папа від цих молодих гвардійців. Офіційна дата народження гвардії – це є 22 січня 1506 рік. Того дня це був перший прибуття до Риму, 150 молодих прибуло під керівництвом капітана Каспара, якби війшли на територію Ватикану, їх зустрів папа Юлій. В ті далекі часи Швейцарія була бідною країною і постачала найманих військових, тому швейцарські гвардійці охороняли спокій багатьох монархів Європи. Сьогодні вони служать тільки Ватикану. І саме на спомин цієї дати, 6 травня 1527 року, 147 швейцарських гвардійців загинуло біля стін Ватикану, захищаючи папу від нападу військ імператора Священної Римської імперії і короля Іспанії Карла V. Завдяки цим швейцарцям папа Клемент вижив. Взагалі, можна сказати, що це мрія може кожного хлопця бути, власне, гвардійцем, бути особою. Але бути, власне, напевно, кожен думав, чи з дитинства, що бути, власне, захищати, бути, ми пам'ятаємо ці фільми, наприклад, також про рицаря Айвенго, тобто цей ідеал життя рицаря,
і дал життя, власне, гвардійця. Того, щось це був ідеал, щось, що молодих юнаків притягувало, особливо молодь. Тобто це людина, яка вільна. Це щось дуже прекрасне. Рицар – це людина вільна. Гвардієць – це вільний. І вільна в тому, і внутрішньо має бути вільна. І тому також є, ми бачили, чули промову капелана, які піклуються про цю внутрішню вільність, але також і ця зовнішня вільність. Тобто людина, людина, можна сказати, з найкращими рисами. Тобто дивишся на неї і захоплюєшся. Просто чудова людина, риси душі і тіла. Тобто людина, яка горить до всього, що велике, прекрасне. І тому відвага, відданість, про яку ми чули. І сьогодні вже немає, можна сказати, цієї такої загрози для Ватикану зі сторони королів якихось чи імператорів від нападу військ. Але сьогодні знаємо, що є інші загрози, це вже не є імператори, війська, королі, так як це було в 16 столітті, це вже не є, може, Алі-Акча, але напевно є ця загроза гріха, загроза невірності, невідданості. Напевно, за цим всім стоїть диявол. І тому добре мати цей ідеал, все-таки не дозволити собі відібрати цей ідеал. Ідеал, до якого всі ми покликані, кожен християнин покликаний до служіння. Служити, але служити служити, власне, так, щоб як найкраще, але також служити, щоб в тому значенні хочу сказати, що служити, щоб коли, наприклад, хтось дізнається, що служить комусь, але якби не задовольняється цим, тому що знає, хоче служити в найкращого короля, найсильнішого, і тому шукає його, котрому всі, перед ким згинають всі коліна. Якби не задовольняється будь-якою службою, але шукає, власне, щоб того єдиного, якому всі служать. І звичайно, для нас є це Ісус Христос. Це є Його служіння. І тому Папа Франциск, бо зараз він є відповідальний за служіння Петрове в церкві, і ці гвардійці віддають, так як зараз чуємо, вірність, присягають, відданість, чесність з допомогою Бога і покровителів. Але за цим всім стоїть особа, особа Ісуса Христа. Це ідеал. Він є для всіх, і для папи, і для цих гвардійців, і для нас, для кожного. Важливо про це пам'ятати. Сьогодні також я говорив про утренню, хто молився, то
Там були також слова про читання з Діянь апостолів, де були слова, що де Бог каже: «Ти мій син, я сьогодні зродив тебе». Що Бог має якби народити на ново, має міць народити людину, власне, з такими рисами, як вірність, відданість, чесність. Але також це не є легко, тому що, пам'ятаємо, це перше читання з сьогоднішньої літургії, де Стефана вбили, закидали камнями. Тобто, і він, можна сказати, народився. Да? Ми були свідками в такий спосіб. Да? І тому Бог, це для нас важливо, що сьогодні можемо народитися всі, беручи участь також в цій трансляції, дивлячись на цю присягу, те, що переживає Україна. Це все, це є події, які є для нас дуже близькі, за яких ми переживаємо, але ми віримо в цей ідеал, віримо в особу Ісуса Христа, який помер і воскрес, який переміг смерть. Ми є свідками, були свідками присяги швейцарської гвардії, які присягали, тримаючи долонь на прапорі і також на якому був герб папи. Це подія в церкві, тому це також є важливе служіння для папи, для церкви. Тому що Бог об'являє свою волю через посередництво, через служіння. Папа потребує і таке служіння. Бог діє взагалі через посередників, через пастухів, через ангелів, через одним словом, людину. Бо він прийшов як людина. Смиренна шлях посередників. Це також дорога покори, дорога смирення, тому що Бог міг інакше якось запланувати, але він захотів так, вести нас шляхом смирення, шляхом любові. І в такий спосіб може нас освячувати і спасати. Знаємо також, що гвардійцем може стати лише неодружений громадянин Швейцарії, мусить бути католиком не менш від 19 до 30 років, також відповідний ріст.
також мати добру, можна сказати, славу, тобто добрі вчинки, добру характеристику. У складі є 110 чоловік, 5 офіцерів, підполковник, капелан, майор, капітан, командир. Також є певне служіння. Звичайно, хто хоче, може також і продовжувати це служіння. Також вони отримують зарплатню на місяць, забезпечення. Але що притягує цих хлопців до служіння, такого виду служіння? Тобто після служби в Ватикані вони мають змогу навчатися. Тобто це не є кошти, гроші, да, щоб заробити, але потім вони мають якби кращу перспективу навчатися у кращих вузах. Також отримують добрі рекомендації. Також це велика допомога для них, тому що зустрічі з людьми, з папою є свідками, як власне папа живе, тому що власне вони є якби на цьому дворі. І сьогодні можемо дійсно радіти, взагалі, що мали ми так прекрасних пап. І зараз були свідками, що папа Йоанн Павло ІІ став святим, Іван XXIII. Знаємо, що за заступництвом Павла VI також вже відбувається також чудо, який боровся так за життя. Тобто ми маємо святих пап, яка це краса для нас, тому що коли маємо цей добрий приклад зверху. І тому, власне, ці молоді хлопці також, їх також притягує. Напевно, також згадується часто про цей приклад із 16 століття. Це славне минуле, про яке папа також говорив вчора. Але також цей приклад командира, полковника, який захистив Йоанна Павла ІІ під час нападу Аліакчі. Так, ми вже чули, що вони є відповідальні за це служіння, мають це виконувати якнайкраще, віддано, вірно, благородно. Також вони охороняють папські апартаменти, ворота міста, держави Ватикан. Виконують роль почесної варти на офіційних заходах Ватикану. Також в цивільному одязі супроводжують папу під час його подорожей. Так, це щось прекрасне. Цей ідеал гвардійця, ідеал служіння комусь великому, комусь прекрасному. Цей колір також, який ми бачимо, також вони є, це старовинний жовто-синьо-червоний мундир. Вони мають також обов'язок виконання духовних вміння, грати на духовних інструментах. Переважно це є гімн Ватикану.
Так, ми з вами говорили, що, власне, це служіння є в церкві, служіння намісникові Святого Петра, яким на сьогоднішній день є Папа Франциск, що це є служіння для церкви, що Бог приходить до людини таким способом, приходить через служіння, але тому, що хоче нам допомагати, щоб ми відкривались на церкву, на Ісуса Христа. Тому що і надалі сьогодні існує таке міркування, а навіщо церква? Навіщо це все? Я можу сам десь молитися, зустрічатися. Я сам. І папа також в цю неділю на молитві Regina Coeli пригадав, що, власне, слухання Божого Слова і недільна Євхаристія – це є дуже потрібно для всіх християн, для кожної людини. І тому, коли ми, наприклад, в нас появляються такі думки, я сам, навіщо мені це все? Це є якесь, ну, напевно, не від Бога, це якесь відлуння диявольській гордині. Власне, Бог служить, Бог спасає через посередників, через пастухів, знаємо, ангелів, через дуже вбогі знаки, через хліб, який стає тілом Христа. Так приходить, так об'являється любов. Приходить через церкву, через папу, через священників, через батьків. Так, ми беремо участь в урочистій присязі і прийняття до гвардії, яка відбулася на гвардійці, тримали долонь на прапорі із гербом папи Франциска. Цей герб на цьому прапорі папи, він є дуже близький, особливо ці слова «Miserando atque eligendo», що він, власне, споглянув з любов'ю і мене вибрав. Це мав досвід папа Франциск, також як молодий юнак, коли пішов до сповіді, визнав свої гріхи і відчував, що, власне, Бог його кличе. Потім, як єпископ і зараз як папа. І також ці слова він часто говорить, пригадує вірним, щоб дозволити себе любити Богом, що Бог не втомлюється пробачати, що Бог є ніжний. Також можемо пригадати герб папи, його девіз папи Бенедикта. В нього були слова «співпрацівник правди». І дійсно він також допомагав церкві жити правдою, йти за правдою. Великим даром. Також герб папи Йоанна Павла ІІ дуже простий і дуже такий, який легко запам'ятати. «Totus tuus» – «Я твій, Марія, я цілковито твій». Хрест і цей знак «М» – «Марія».
тому що ці герби виражають особистість. Так як папа сказав цим гвардійцям вчора, папа Франциск, що не уніформа, але за цим всім стоїть особа, має стояти особа. Тому даром для церкви була особа. Зараз ми святкували канонізацію, переживали, як Йоанна 23-го, Йоанна Павла II-го. Також даром був Бенедикт 16-й, який мав дар також передавати віру. І також є великим даром папа Франциск, якому сьогодні зобов'язалися служити ці молоді гвардійці віддано, вірно і чесно. І ми просто радіємо з ними, бо це є для них важливий день, що вони власне говорили ці слова присяги. Тому що мало, дійсно, є небагато таких слів, коли людина виражає свою особистість, хоче віддати себе на служіння. Ми знаємо також, що папа Франциск говорив, що для нього важливо, щоб церква була відкрита, щоб не закривалася, щоб навіть казав, що він не боїться церкву, яка пережила якусь, наприклад, аварію, що він воліє церкву з аваріями, ніж церкву хвору, яка закривається. І тут ми також є свідками, переживаємо цю урочисту подію у Ватикані, на дворі святого Томазо. І бачимо, власне, як церква, як важливо це служіння в церкві допомагає, щоб, власне, відкриватися, щоб не бути хворою церквою, щоб ці стосунки з Богом розвивалися добре, щоб не заблукати, щоб не піддатися обмані і фальшивим якимось знакам. Напевно, служити папі – це щось прекрасне, тому що він є свідком вірним Ісуса Христа. Маємо, власне, цього апостола, наступника Петра, який добре виконує роль, це своє служіння. Але коли, наприклад, всі ми є грішниками, але коли видно слабкості, легко тоді затриматися на цьому шляху служіння і якби закритися на Бога.
Тому ми віряємо також сьогодні цих молодих гвардійців, щоб їхнє життя при Ватикані, служінні папі Франциску, також для них в майбутньому і зараз було дійсно добрим, щоб дійсно це було допомогою в майбутньому для них. Я тут маю такий напис в цьому, цій студії, що майбутнє починається сьогодні, не завтра. Це є слова Йоанна Павла ІІ, тут є його також фотографія. І тому майбутнє вже зараз, тому для них важливо це служіння цих 2 роки, а може більше, в цій школі військової. Але кожен з нас також має своє служіння, тобто не обов'язково бути гвардійцем у Ватикані, але кожен має своє служіння, власне, щоб виконувати його також вірно, віддано, чесно, щоб залишитися особою. І цей розвиток, власне, прекрасний, тому що Конституція Ватиканського собору ІІ говорить, що це важливіше, це розвиток особи людської від багатства, від речей матеріальних. Те, що якби важливо інвестувати, це цей розвиток як людина, як особа. І тому так важливо бути в церкві. Важливо, так як ми чули цю Євангелію про учнів Емаус, хто нас супроводжує, хто є поруч. І маємо цей дар, що ми є в церкві, що ми отримали дар віри, що, власне, можемо досвідчувати Його любов, що Він до нас так приходить через посередників, через служіння. Ми чуємо, як командир дякує за присутність. Чуємо ці оплески радості. Браво для тих молодих хлопців, які сьогодні склали присягу на служіння папі Францискові. І для нас також, які брали цю участь в цій події, в цих молодих гвардійців, також є допомога, тому що те, що вони говорили, це є прекрасне. Відданість, вірність, чесність. Але вони також просили про допомогу в Бога.
допомогу святих. І це також для нас, кожного, хто брав участь, для кожного християнина відкриватися на цю допомогу з неба. Цієї допомоги потребує кожен християнин. Зараз ми бачимо, як ніколи також потребує наша Україна. Тому маємо цю допомогу, маємо святих Йоанна 23, Йоанна Павла II, особливо Йоанн Павло II також відвідав Україну і говорив, що був тут як друг, як паломник. Тому віримо, що можемо просити його допомоги з неба, щоб змінював серця, змінював наші серця відповідальних, які несуть більшу відповідальність за Україну. Тому просимо про вірність для тих молодих гвардійців, але також для вірності кожному з нас, щоб ми були вірні Богові. Це і вирішення якби всіх людських проблем просте. Якби ставитися з повагою до Бога і залишитися зберігати вірність. Христос воскрес, воістину воскрес. Почуємось.